Добрий вечір. Це програма «Тема дня культура». Мене звати Яна Чайковська, і наступні півгодини ми будемо говорити на тему культурної спадщини. Адже 2018 рік оголошено роком культурної спадщини в Україні. Зараз ви дізнаєтеся, хто ж стане нашими сьогоднішніми гостями. Андрій Салюк – український громадський діяч, голова Львівської обласної організації Українського товариства охорони пам'яток історії та культури, дійсний член Українського комітету ІКОМОС. Лариса Разінкова-Возницька – мистецтвознавець, екс-директор та реставратор Львівської національної галереї мистецтв, доцент кафедри реставрації Львівської національної академії мистецтв, голова Асоціації реставраторів Львівщини, заслужений працівник культури України. Теодор Гудзяк – один з учасників ініціативи порятунку Поморянського замку. Громадський діяч, чия родина прожила у Поморянах 350 років. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Отже, сьогодні в нас така справді важлива тема, напевно, яка хвилює кожного, тому що в кожному селі, містечку, місті є різні замки, різні такі будинки, які, можливо, вже не в дуже доброму стані. Як зараз ви можете на 2018 рік описати, який стан загалом ось цих наших замків різних будинків нашої культурної спадщини? Може, я, якщо дозволите, почну. Я би дуже хотів, щоб було так, як ви сказали, що всі вболівають, на жаль, не всі. Дуже багато байдужих, дуже багато людей, які бачать наші пам'ятки тільки як майбутню територію для їхніх подальших інвестицій в нову забудову. На жаль, зовсім не вболіває за нашу культурну спадщину той центральний орган охорони культурної спадщини, який би найбільше мав займатися цим, це наше Міністерство культури. Таке враження, що їм культурна спадщина України взагалі байдужа. Я перепрошую, якщо я так дуже песимістично, але це набагато ближче до правдивих реалій, аніж так, як би нам хотілося, що дійсно ми любимо, шануємо і зберігаємо нашу культурну спадщину. Так що, на жаль, не все так райдужно. Ну, але 2018 рік, тим не менше, оголосили роком культурної спадщини в Україні, тому... І заходи нашого Міністерства культури з нагоди року культурної спадщини – три крапки, і ніхто нічого не може сказати. Тобто тільки на папері це все? Навіть не на папері, а тільки на рівні гасла. Недавно було, от в середу були парламентські слухання, про це багато говорили, але чомусь урядова ложа фактично була порожньою. Це сумно. Пані Ларисо, ось варто згадати вашого батька, пана Бориса, який якраз опікувався різними замками, його так і називають ангелом-охоронцем замків. І як взагалі от ви згадуєте, як він займався цією справою, тобто попри те, що тоді ще був Радянський Союз, і справді тоді зовсім, напевно, зараз хоча б це все на рівні держав відбувається, а тоді зовсім не хотіли якось рятувати наші всі пам'ятки? Звичайно, що все почалося з того, що він почав збирати, рятувати твори мистецтва, які були нікому не потрібні, які валялися під церквами, бо в церквах, ви знаєте, на той час церкви позакривали. Це були церкви-замки, це були склади. А для того, щоб там щось завести в ту церкву, треба було викинути все, що було, ікона, скульптура, все треба було звільнити. І тому-то, а звільняли, ну, хтось більш такий мудрий, він забирав то до хати. А так викидали під церкву, і це все руйнувалося. І тому-то Борис Григорович на той час, він та й інші музеї, а він тоді працював в Львівській картинній галереї, розпочав, їм дали 8 районів Львівської області, і він розпочав оцю от експедиційну роботу. Експедиційну роботу, фактично, вони збирали ці речі, звозили в галерею. Тоді ж треба було кудись їх всіх дати. То були тисячі, бо він врятував біля 40 тисяч тільки творів мистецтва. І треба було кудись їх дівати. І він тоді звернувся, щоб йому дали Свірський замок. Свірський замок, зберігати, щоб там зберігати, щоб його відродити, щоб там зробити експозицію і зберігати ці твори. От. Але Свірський замок йому відмовили, це тоді архітектори були в Свірському замку, і спілка архітекторів йому відмовляють. І він тоді просить, дайте, запропонували йому Олеський замок. Mm. От. І фактично почалося все з Олеського замку. Олеський замок реставрувався 5 років.
Це небагато, так? Це небагато, це дуже мало. От. І ці 5 років, за ці 5 років був відреставрований Олеський замок, монастир Капуцинів, який у підніжжі Олеського замку пізніше вже там розташувалися прекрасні, єдині такі на Україні фондосховища, які були зроблені. Тому що від кожного щита до щита 2 метри – це студійні фондосховища, де можна працювати і де можна навіть провести і екскурсію, і розказати, показати всі твори. От. Ну і він на той час, ну потім був Золочівський замок, Підгорецький замок, але він був президентом ІКОМУ від України на той час, першим президентом ІКОМУ. І коли він поїхав, власне, За кордон він поїхав і був на цих засіданнях ІКОМУ, коли він бачив, як рятують свою культурну спадщину країни, Європи. От, він зрозумів, що треба рятувати, треба щось робити. І фактично те, що він зробив, це ми зараз і маємо. Це, що він зробив. Правда, дещо вже починає, і деякі об'єкти його починають закриватися. Це біда, звичайно, але ну, так от, як зараз б'ємо на сполох, але це так. З Поморянським замком, так? От, розкажіть, будь ласка, як зараз, тобто, який стан Поморянського замку? Ну, ти хочу трошки продовжити цю тему. Справа тому, що я пана Возницького знав особисто, і рік перед його таким трагічним відходом я з ним зустрічався в замку з Очівському. І кажу, пане Вис, коли ви вже до Поморян? Він каже, ще цього року щось трошки докінчу, і вже на 2-й рік я вже поїду до Поморян. Я вже буду там. Можливо, якби з ним цього не сталося, може, і стан зараз був краще. Він цей замок знав, і він знав, і знав, як це робити. Ну, як сталося, так сталося. Ну, бачите, нам, напевно, треба присутності Поморянського замку говорити про рік культури, бо він образився і показав свій характер. Ну, це очікувалося, знаєте, неприємна річ, звичайно, але як вже трошки ми заспокоїлися, особливо ті, кого болить цей замок. Тому що, справді, після Бориса Возницького фактично ніхто не займався, не цікавився. І зацікавлення почалося в 16-му році, коли завалилася стіна. Одна з тих стін, яка завалилася перед тим. Тобто, після того почався трошки такий якийсь рух, почали приділяти трошки уваги і почали виділятися такі, ну, суми дуже, дуже маленькі. Там йшлося про 700 тисяч гривень, 500 тисяч гривень. Це зовсім не гроші для таких робіт. Тобто, хоча б кілька так. мільйонів потрібно, щоб врятувати. Зараз є, наскільки я знаю, такий меж більш, та не меж більш точний, майже кошторис на 9 чимось мільйонів гривень. Вже точно на 12. Вже 12, так? Так. Вже бачиш, що це вже є зміни. Ну, слава Богу. Це, ну, то ж добре, що більше, так. А не але менше. Це плановано, це не виділено, це говориться про цю суму. Так, отже, цієї суми, напевно, би вистачило, щоб, ну, принаймні, цю динаміку руйнування, знаєте, зупинити. Основне, що дах зробити все-таки, щоб не руйнувалося саме завдяки природі цей замок. Чи там треба, знаєте, що? Паралельно, там треба і консервувати, і укріпляти, і накривати. І, очевидно, треба цей дах обов'язково зараз обслідувати, тому що після цього цієї руїни там почалися, напевно, якісь зміни в ньому, і треба його доселити. Тобто мусить бути серйозна комісія, треба буде лазити до гори, дивитися, що там, які результати, власне, цього останнього бувало. Ну, ваша родина, до речі, в Поморянах 350 років приблизно, так, жила. І розкажіть, чи пам'ятаєте ви ще, можливо, в дитинстві цей замок, коли він ще був такий цілий, гуляли там з дітьми? Так, ну, що було 350 років тому, я не знаю. Але, знаєте, я хотів, власне, популяризувати. У мене є така книжечка, вона називається «Хроніка Поморянська». Отже, польський історик Заморський 2 роки сидів в Поморянському замку, це було 150 років тому, в 1855-му, здається, році він там поїхав. 2 роки він сумлінно перебирав всі архіви поморянські, і що цікавішого було, він, власне, описав ці книжці. До речі, книжка дуже толерантна, знаєте, то було в той час, коли були різні національні проблеми, Польща була тоді під Австрією, були там стосунки українці, євреї, поляки, ну все було, що завгодно. Але книжка надзвичайно толерантна, якщо врахувати. Можемо показати часи, глядачам так, її ближче, так? Тобто так. Вона загалом є десь так, от її можна десь дістати в бібліотеках. Я її знайшов за допомогою своїх друзів в Мюнхені. Вона є оцифрована в Мюнхенському архіві державному.
Угу. От, і я просто її видрукою, так, обкладинку зробив свою. А, то фактично своїми стилами. Так, то з Google, так. І зараз я сумлінно перечитав, і в результаті справді знайшов своїх предків, хоча я це в родині чув, знаєте, тут я знайшов підтвердження. Угу. От, а щодо, щодо тих часів, коли я ще був малий, до школи ходив, звичайно, що замок тоді вже не був в такому стані, як розказували в часи Потоцького, як він виглядав. Там, до речі, доступу простих людей, звичайних пересічних людей не було. Хоча наші діти поморянські після першого причастя їх графиня запрошувала в замок. Частувала там. Така їх. Традиція та, була. Так, та, така була традиція. Це провадила дружина графа Потоцького. Вона була, до речі, не полькою і не українкою, вона була іспанка, здається. Mm-hmm. От, вона була дуже прихильна до поморянців. От, так що я цієї краси, про яку розповідав, я вже не застав. Але застав там більш порядок. Там було ПТУ, профтехучилище. Там було багато робочої сили. Тобто ті діти, які там вчилися, вони це доглядали, там якісь трошки квітники були, доріжки, дерева підрізалися. Там була прекрасна річка, дуже така мальовнича, так, така плавно, вона текуча була. Потім провелася меліорація і знищили цю ріку. От, так що я пам'ятаю, що такі гарні часи Поморянського замку. Ну, я пам'ятаю, як він горів, на жаль. Це була фатальна річ, коли він загорівся. Це був 73-й рік. І після того власне, почалися його проблеми. ПТУ тоді якраз перебралося вже в інший корпус, замок почав нищитися помаленьку. Потім покійний Роман Лубківський намагався там створити будинок творчості, будинок відпочинку для спілки письменників. В результаті його почали реставрувати. Але потім почалася інфляція, оця жахлива, в кінці 80-х, і все зупинилося на півдорогі. Тому, власне, оті теперішні руїни є наслідком того, що не було доведено до кінця жодних будівельних робіт. Ну, якщо говорити про інші пам'ятки, інші замки, які би ви ще виділили, які потребують теж ось такої зараз нагальної допомоги? Я б сказав, дерев'яна сакральна архітектура. Наші дерев'яні церкви, які є унікальні, знаєте, не так давно внесли декілька церков України, Карпатського регіону України до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Але це є 8 церков, це є дуже мало порівняно з тим величезним скарбом цієї сакральної архітектури, дерев'яної, яку ми маємо по цілій Україні, не тільки на Західній. І оце все дуже-дуже поволі, але так невпинно нидіє і нищиться. Причини є різні, є фізичне старіння матеріалу, але найгірше є інше, що в нас таке ніби як пропало, вивітрилося шанування до тих давніх святинь. Кожне село старається збудувати нову церкву, причому це стосується і великих таких економічно розвинутих поселень, і невеличких сіл, де є кільканадцять хат, але вони починають зразу будувати кам'яну церкву. Дуже часто старенька дерев'яна церква їм заважає, вони її розбирають. Були випадки, коли їх просто палили. Якщо не розбирають, то будують нову церкву безпосередньо поряд, але після того, як все село переходить, грубо кажучи, з літургією до нової церкви, коли старенькою церквою ніхто не опікується, вона, на жаль, дуже швидко нищиться. То ваше товариство якраз опікується такими церквами? Ми займаємося також і такими церквами. Зараз безпосередньо ми займаємося такою невеличкою церквою поряд біля Львова, село Кугаїв. Надзвичайно гарна, дуже, дуже така, я б сказав, навіть мініатюрна, гарна церковця. Вона в критично аварійному стані. Ми пробували її реставрувати ще до війни, але почалися інші події, ви знаєте. Але зараз ми повернулися до цієї теми, збираємо кошти, будемо міняти підвалини, будемо міняти накриття, гонт. Так що я думаю, що крок за кроком будемо впорядковувати. Є інші, є село Велике, яке Старосамбірського району, де церква стоїть над самим урвищем, тобто край церкви вже висить в повітрі, грубо кажучи. Виділяє місцева влада кошти, але ті кошти кудись йдуть, якось результату не надто видно. Є багато, можна зараз до безконечного перераховувати проблеми дерев'яної сакральної архітектури, але найважливіша є проблема в тому, що, на жаль, наша влада, я говорю про всі рівні влади, не помічає і не повертається обличчям до проблем охорони культурної спадщини. Знаєте, щойно пані Лариса згадувала про те, як
Борис Григорович був за кордоном і бачив, як там відносяться. Я завжди наголошую на тому, що наші сусіди охорону культурної спадщини, взагалі культурну спадщину, ставлять таким наріжним каменем всієї гуманітарної політики. Більше, дуже часто інвестиційний клімат в тій чи іншій державі, потенційні інвестори, великі, вони оцінюють за відношенням влади до культурної спадщини. Тому що воно просто показує рівень культури влади і рівень культури взагалі держави загалом. В тому числі і до культурної спадщини, і до інвестицій. Тому ми просто зобов'язані зробити все для того, щоб наша культурна спадщина була належним чином доглянута, збережена, і щоб ми її могли все-таки передати нашим нащадкам, так як наші предки передали її нам. Ну, до речі, якщо говорити про такі дерев'яні різні пам'ятки, то вони, напевно, ну, їм їх взагалі важче зберегти, тому що дерево, мабуть, швидше руйнується, так? Я на ту тему говорю так. Люди в космос літають. Все можна зробити. Якщо є бажання. Якщо є бажання, якщо ті, хто мають це бажання, ставлять за мету, власне, врятувати пам'ятку, а не відмити кошти, тоді є можливість знайти добрих фахівців, знайти добрі технології, правильно це зробити. І ну, якщо церква має, наприклад, 300 чи 400, чи навіть і деякі 500 років, то якщо впродовж всіх цих століть наші предки за ними доглядали, і вони до сьогоднішнього дня достояли, то чому вони сьогодні аж так швидко руйнуються? Так. Зовсім інше ставлення, на превеликий жаль. Я, до речі, стосовно дерева одразу згадую, Борис Григорович говорив, що от він скульптури Пінзеля рятував, коли його от фактично вже розпилювали, він просто от фактично з-під рук забирав. Я ще хочу просто декілька слів додати до дерев'яних церквів, тому що Борис Григорович теж піднімав дуже цю тематику. От, і на початку 2000 року навіть в галереї він зробив виставку, яка називалася «Церкви горять», на якій були представлені макети церквів. І ті церкви, вже які не існували, він навіть поставив такі свічечки біля кожної церкви. На тих місцях. Так, на тих місцях. І ці церкви підсвічувалися. І вже тої церкви не існує. Власне, він бив на сполох. Що робиться з дерев'яною архітектурою? Тому що він рахував, що дерев'яна оця от архітектура церкви – це саме українське. Бо фактично майже ніде немає таких от пам'яток. Тільки ми маємо. І ми маємо це зберегти. От. А відносно Пінзеля, так, це були страшні часи, коли він просто з-під пилки забирав скульптуру, особливо в Городенці. Оця скульптура з 18 скульптур, а кожна майже була двохметрової висоти. Він врятував, тільки 5 вдалося врятувати, і то одна без голови, одна без рук. От, і то він виняв пилку у студентів ПТУ і врятував таким чином. Ну, але все одно цінність цих скульптур не зменшується. Абсолютно не зменшується, тому що це все, що лишилося, лишилося дуже мало. Біля 40 творів Пінзеля лишилося, і це те, що ми маємо. І треба зберігати ті речі. Зараз, до речі, продовжують якось над цим працювати або популяризувати скульптуру Пінзеля? Ви розумієте, продовжується популяризація, але треба дуже добре, що ми в свій час, от якось Борис Григорович добивався, щоб відреставрувати нарешті собор Клариски, де зараз знаходиться музей Пінзеля. Він же ж його відкрив фактично в радянські часи. Це важко було відкрити. Музей сакральної скульптури. От. А самі твори Пінзеля до нас повинні приїжджати і дивитися ці твори. Не ми повинні возити. Чому? Саме Пінзеля не можна возити, вивозити. Шкідливо. Так, для... Там ситуація така, що ми знаємо, що з часом дерево, воно всихається, воно стає менше. А той левкас, власне, грунти, левкас, позолота, там уже поліхромія, да, воно тримається на місці. І між деревом і отим шаром левкасу утворюється простір. Отакий от. І може обсипатися. Може воно обсипається. І навіть не можна торкнутися, тому що ми можемо теж утворити той кракелюр, який потім
утворить осипи. І тому то його не можна перевозити. Йому треба у Львові створити такі умови, щоб до нас їхали, популяризувати, щоб до нас приїжджали і дивилися пінзеля. У нас фактично так, ну, місто і має таке от гасло, так, Львів відкритий для світу, тобто всі приїжджають сюди, дивляться. Львів відкритий для світу, всі приїжджають, а пінзеля нема. Він десь їздить. І це навіть багато мистецтвознавців з-за кордону говорили, а чому ви його так возите? Тобто ви його популяризуєте, для цього є друкована продукція, є книжки, є програми, є різні способи розказувати, що у Львові є такий скарб, як колекція скульптури Пінзеля, але саме до Львова повинні приїжджати і дивитися на ці об'єкти, і крім них дивитися на інші. Ну, якщо, мені здається, у Львові ще стан таких пам'яток архітектурних ще добре, то, мабуть, найбільше страждають регіони, так? Там, де все-таки не виділяється потрібної кількості коштів, немає туристів. Що ви можете порадити от, громаді самі об'єднуватися, якось рятувати? Тому що ви своїм досвідом поділитеся, скільки людей от, займається Поморянським замком? Ви знаєте, зараз є певний оптимізм, тому що раніше, коли замком взагалі ніхто не займався у цей період ще до того першої руїни. Ну, знаєте, місцеві люди привикли, що він там є, ну стоїть той замок і стоїть. Потім хтось вирішив, що можна робити бізнес, почали красти цеглу продавати. Угу. Був такий період. Потім завалилася ця стіна. Потім вже почалася якась увага приділятися. І зараз вже я відчув, принаймні мені місцевий голова селищної ради казав, що ставлення людей до замку змінилося. Тобто люди почали вболівати. Зараз вже навіть мови нема про те, що хтось там щось звідти виніс. Розумієте, люди самі пильнують. І Свідомість прийшла. Люди повірили, що щось може змінитися. Тобто цей бар'єр вже є перейдено. А взагалі, ну, напевно, мусить все-таки бути державна серйозна програма порятунку таких об'єктів. Тому що місцева влада, місцевими силами цього неможливо зробити зараз. Якщо дозволите, так, доповню. На мою думку, нинішній закон про охорону культурної спадщини є дуже гарний в контексті декларації. Він говорить правильні речі, але він є дійсно декларативний і абсолютно немає, це не є закон прямої дії. У нас є безліч різних підзаконних актів, які дають можливість руйнувати абсолютно на законних підставах. Але найважливіше, що цей закон на нинішній день не передбачає чіткої вертикалі пам'ятково-охоронної влади. От ви говорите про регіон, а у нашій обласній адміністрації є відділ, який опікується охороною культурної спадщини по цілій області, це є 5 осіб. Mm-hmm. Що можуть зробити 5 осіб в такій ситуації? Mm-hmm. Так. До прикладу, є там поряд польський зразок, як вони опікуються пам'ятками. Є Малопольське воєводство, ну, з центром в Кракові. Там структура воєводського консерватора, ну, це інституція, яка опікується пам'ятками, це десь коло 150-170 осіб. Mm-hmm. Тобто, це демонструє навіть ставлення влади до охорони культурної спадщини. На нинішній день, що робити з пам'яткою, визначає інвестор і архітектор. Органи охорони культурної спадщини фактично усунуті від того, що вони можуть там робити. І на противагу, наприклад, в Польщі приходить інспектор від цього воєводського консерватора і своїм підписом зупиняє всю роботу, якщо він вважає, що там є загроза руйнування пам'ятки. Не так, як в нас руйнують площа Ринок 36, повністю вся пам'ятка зруйнована. Лишили тільки фасад, все решта знищили. А як тільки він бачить, що є загроза, він припиняє все будівництво. І тоді вже інвестор в судовому порядку не інспектор, а власне інвестор в судовому порядку повинен доказати, що він нічого поганого там не зробив. Але люди повинні, якщо от громада сама хоче опікуватись, наприклад, пам'яткою, юридично вони повинні об'єднатися в якусь організацію, в товариство. Тобто є якийсь шлях, як їм отримати фінансування, кошти якісь?
Це може бути ініціатива громади, вони можуть об'єднатися і звертатися по кошти. Це може бути ініціатива центрального органу влади чи обласного органу влади, наприклад, управління, яке би мало бути створене при обласній адміністрації, каже, ми будемо реставрувати таку-то, таку-то церкву в такому-то селі. І виділяється фінансування, визначається виконавці робіт і все. Тобто механізмів є. Є багато, але, на жаль, в нас поки що немає розуміння, що таке культурна спадщина і для чого вона потрібна. Серед мешканців громад, ото, що ви згадуєте, на жаль, пам'яткоохоронна освіта є на дуже низькому рівні. І вони тоді дуже часто перебудовують. Скільки разів було оголошення в газетах про продам церкву на будівельні матеріали. На жаль, були такі, і дійсно ці об'єкти розбирали. Ну, це страшно. Що могла робити громада, вона зупиняла, але... Пані Ларисо, мені цікаво ще запитати, як ваш батько говорив, от у нього був якийсь, там, не знаю, рецепт, або якийсь у нього от погляд, як можна зберегти наші пам'ятки всі, як їх рятувати? Він... Десь в кінці 90-х років він повіз в Париж, у Лувр, Жоржа де Латура, картину Жоржа де Латура, «Лихваря», це єдина картина на Україні цього художника. І він тоді ходив по Парижу і дивився це все. І там же мені попався цей щоденник, він дуже все писав завжди, і він пише про те, що до мене тепер доходить, я розумію, що все, що я роблю зі злості на наше варварство. Чому у нас таке варварство? Чому тут всюди зберігається це, відновлюється, а у нас руйнується? Це треба робити, це необхідно робити. І це якесь таке кредо життя його було. Звичайно, що він із любов'ю робив це, але він дійсно дуже переживав, він так. Але тепер от треба продовжувати його справу. Ви знаєте, треба продовжувати ту справу. І я дуже тішуся, що є такий пан Андрій Салюк, який дійсно продовжує ту справу. Я тішуся, що залишилися учні Бориса Григоровича, хоча вони зараз якось так сталося, що вже й не в музеї, не в галереї. От, але вони залишилися і вони хочуть продовжити, щось роблять. У всякому разі про це говорять. І от вчора ми буквально відкрили виставку в Винниках, виставку присвячену світлій пам'яті Бориса Григоровича Возницького, от, дуже гарну виставку, і зібралися його друзі, зібралися його колеги, і ми якось оці от спомини про Бориса Возницького, кожен мав що згадати, і кожен мав дійсно якийсь такий теплий спогад про те, навіть такі якісь ситуації, які дивні, смішні ситуації, але як він, от навіть працівниця Золочівського замку Надія Гупало, вона просто розповідала, коли він там сказав, поїхав до Львова, сказав те-то, те-то, те-то зробити, я приїду, я перевірю. А коли приїде, він ніколи не казав. От, і коли він приїжджав і бачив, що це не зроблено, от починалися, він тоді виходився. Він дуже строгий був відносно того, але тут же він відходив, бо він розумів, що, звичайно, що це важко, і тому-то він брав завжди все на себе і сам робив, тому що він казав, так, як я зроблю, ну, не кожен зрозуміє, як це треба зробити. Ну, що ж, варто брати приклад із вашого батька, з Бориса Возницького, і теж, я думаю, кожній людині потрібно починати з себе, і якщо ми бачимо, що в нашому місті, селі є от дуже гарна пам'ятка культури, варто намагатися зберегти її. Якщо дозволите, буквально ще одну таку коротку фразу. 18 квітня був Міжнародний день пам'яток, і ми у нас там в Товаристві охорони пам'яток історії і культури провели форум громадських пам'яткоохоронних організацій. Прийшло дуже багато людей, була дуже гарна така щира дискусія, багато визначили, куди йдемо, що повинні робити, і все-таки це вселяє надію, що перспектива в нас є позитивною, і що ми все-таки зможемо порятувати нашу культурну спадщину.
Ну що ж, я думаю, на цій позитивній ноті будемо тоді прощатися з вами. Дуже дякую, що прийшли до нас. І насправді тема така от потрібна. Я думаю, що варто постійно людям нагадувати, що це все-таки наша історія і варто її берегти, аби потім можна було нашим нащадкам передати, щоб вдалося хоча б щось зберегти, вони могли щось побачити. Отже, нагадую, що ми сьогодні говорили на тему культурної спадщини, на тему наших замків, церков і всього, що показує нам нашу історію. Тому бережіть це все і дякую за те, що цей вечір провели разом із нами. Нагадую, що це була програма «Тема дня культура». Побачимось!